Вітання усім глядачам. Ефір 12-го каналу продовжує програма «Відкрита студія». Мене звати Алла Доманська, і у цей вечір я з вами у прямому ефірі. А зі мною разом сьогодні у цій студії Ольга Бузулук, речниця головного управління Національної поліції у Волинській області. Вітаю у студії. Андрій Лучик, головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І Іван Савич, головний редактор інформаційного агентства «Волинські новини». Вітаю. Саме такі гості сьогодні тут, тому що ми будемо розмовляти в першу чергу про інформаційну гігієну, яка надзвичайно важлива для нас у ці дні, які ми зараз переживаємо. Здавалося б, уже 8 років триває війна в Україні з Росією, але тим не менше більшість мешканців нашої держави лише вчора змогли відчути, що це таке насправді, і зараз для багатьох настали надзвичайно важкі часи. Але щоб ми разом могли долати їх і допомагати нашим Збройним силам України долати ворога і перемагати, ми маємо тут, в тилу, в наших соцмережах, в наших інформаційних бульбашках, або навіть не бульбашках, поводитися так, як це не буде шкодити нам усім разом. І саме про це сьогодні будемо говорити у цій студії. Також будемо ділитися якоюсь корисною інформацією, яка може знадобитися вам у ці складні дні, і допомогти вам долучитися до допомоги нашим Збройним силам, загонам територіальної оборони в області, а також просто допомогти одне одному бути сміливими, сильними і згуртованими зараз. Отже, не буду там тягнути довгі, робити якісь вступи. Як нам зараз, найперше запитання до вас, як керівників інформаційних агенцій, Андрію і Іване, як зараз журналісти готують новини і як їх перевіряють, щоб до людей доходила правдива інформація? От, так, будь ласка. Інформаційне агентство «Конкурент» – це сайт «Конкурент» плюс різні інші медійні площадки в соцмережах. Це як Facebook-група, це група в Інстаграмі, в Телеграмі, у Вайбері. І ми якби пробуємо оперативно реагувати на ці інформаційні виклики, які є, давати не лише інформацію про Волинь і Луцьк, але й давати інформацію про якісь загальноукраїнські події, адже всіх нас це зараз дуже хвилює. В своїй роботі ми намагаємося спиратися на перевірені джерела. Тобто президент України звернення, звернення Збройних сил України, там, чи це будь-то сторінки сайтів, чи це Фейсбук, органів влади і так далі. На місцевому рівні у нас є координаційний чат, де є журналісти, де є керівники прес-служб різних органів влади, силових відомств. І ми теж намагаємося координуватися там для того, щоб не поширювати неправдиву інформацію, так званих фейків. Тобто краще трішки пригальмувати з подачою інформації, ніж потім наробити шкоди, адже люди зараз схвильовані, заведені, тому намагаємося максимально будь-яку інформацію перевіряти і довіряти якби офіційним джерелам. Крім того, потрібно розуміти, що є авторитетні сайти, авторитетні засоби масової інформації всеукраїнського штибу, такі як «Українська правда», такі як «Дзеркало тижня», «Нове время». Я на секундочку время. Переб'ю. Підготували ми спеціально таку картинку, на якій ви можете побачити і за логотипами собі запам'ятати, тому що ми розуміємо, що надзвичайно зараз складно запам'ятовувати інформацію, тому додамо вам. Я попрошу режисера показати цю картинку. Вона називається у нас «Білі ЗМІ» або щось таке. Ми не встигли так докладно підтримати. Зрозуміло, що помилятися можуть всі, навіть помилятися можуть органи влади. Але потім, як правило,
ця помилка в інформації виправляється і подається. Тобто в цьому немає нічого страшного. Але, до прикладу, довіряти сліпо тим повідомленням, які пересилаються у вайбер-чатах, невідомо яке це джерело, там, чи у Фейсбуці, там, чи в Телеграмі, з невідомим джерелом інформації, з якоюсь такою контроверсійною, там, чи зрадою, чи перемогою, ну, не потрібно сліпо вірити. Якщо вас ця інформація зацікавила, підіть на один з перелічених цих вище сайтів. Якщо інформація стосується якихось загальноукраїнських подій, або на авторитетні регіональні сайти наші, там, конкурент, Волинські новини, Волиньпост, 12-й канал і інші. Для того, щоб подивитися, чи є ця інформація на цих площадках. Якщо є, напевно, їй можна довіряти. Якщо немає, ну, запитання. Можливо, ця інформація неправдива і створена лише для того, щоб ще раз внести дезорганізацію в наше суспільство. Адже ворог працює не лише на фронті, ворог працює по наших головах. І нам потрібно бути пильними. Нам потрібно перевіряти інформацію і довіряти лише авторитетним джерелам інформації. Дякую. Такий вже вийшов заклик, але я розумію, що ми всі на емоціях, і кожному хочеться от сказати саме так. Ну, я це дуже розумію. І от саме перевірка джерел. Я знаю, що є журналістське якесь таке правило, ну, інформація правдива, лише якщо вона підтверджилась в певній кількості джерел. Скільки джерел для себе ви вибираєте як підтвердження в виборі правдивості? Погоджуся з колегою. Інформаційне агентство «Волинські новини» так само в тих же складних умовах інформаційних зараз працює, як і решта регіональних ЗМІ, всеукраїнських та й світових. І, напевно, ще ніколи не поставало так важливе питання достовірності і перевірки інформації, яку публікуємо. В принципі, Андрій правильно зауважив, що є ЗМІ, яким варто довіряти, контролюють їх роботу на предмет того, наскільки вони авторитетні, не наскільки авторитетними джерелами вони користуються, наскільки перевірену інформацію публікують. Але часто емоція бере над рацію. І дуже часто це буває і в журналістів, і в редакторів. Ми послуговуємося емоціями, і деколи відходить на другий план об'єктивне критичне сприйняття. Цей фактор варто завжди намагатися мінімізувати, але всі ми живі люди. Тому є золоте правило, правило трьох незалежних одне від одного джерел. І проблема тут виникає в тому, що як зловити баланс між тим, поки ти перевіриш цю інформацію, до моменту, поки хтось вже ту взагалі не перевірену, візьме поширить, як казав хтось з великих, поки правда буде вдягати штани, то брехня обійде весь світ. Ну, а в нашому світі це все-таки боротьба за перегляди і вподобайки в соцмережах. Ну, не знаю. Частково теж є таке, але завжди потрібно перевіряти інформацію, яка отримана з джерел неофіційних, і тим більше, коли, як не зараз, в ці роки ми маємо можливість навіть телефоном, одним телефонним дзвінком, маючи контакт до якогось посадовця чи людини, яка... Значить, я уточню. Тобто йдеться про неофіційну інформацію. Тобто, якщо засоби масової інформації, якийсь читач написав, ось тут відбувається таке-то, таке-то, то тоді ми перевіряємо. Але якщо якийсь орган влади у себе на сторінці виклав інформацію, наприклад, про втрати збройних сил ворога, ну, така інформація апріорі вважається достовірною, тому лишній раз з трьох джерел її перевіряти не потрібно. Ну, але от, наприклад, вчора був такий випадок, який в соцмережах, ну, тобто людина, яка колись була дотична до вищих ешелонів влади, почала поширювати інформацію, просто вона, напевно, всім подобалася про кількісні втрати ворога, і вона максимально швидко розлетілася соцмережами, ця інформація, і в результаті не знайшла підтвердження. Ну, тобто, я не кажу, що наші ЗМІ її поширювали, ну, але люди дуже
швидко. І так, як нам от навчити людей не робити оцього швидкого поширення такої саме емоційної інформації? Це особливо йдеться про вайбер-чати, то я вже хочу, щоб Оля, можливо, як людина, яка найбільше зараз із людьми мусить комунікувати і контролювати всі ці потоки інформації. Ну, я, наскільки знаю, у вас там є такий координаційний, Андрій вже зазначав, так, чат інформаційний, де ви це все робите. Ну, як нам це зараз зробити, тому що це, ну, зараз це настільки важливо, ну, як ніколи просто. Дякую. Я навіть озвучу, про кого ви говорили, бо я розміщала в себе зранку допис на своїй сторінці в Фейсбук. Йдеться про те, що екс-радник колишнього міністра внутрішніх справ розмістив апостол прізвище, розмістив допис, що втрати там на вчорашній вечір були щось близько 3000 ворогів вбито тільки в Харкові і так далі, і тому подібне. Ну, дійсно, я дивлюсь, багато друзів перепостили, тисячі лайків, тисячі перепостів, дуже там багато він написав, що втрат техніки, от це, що вразило, що в Харків 3000 людей вбитими. А потім дивлюсь, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, свіжа інформація, годину тому вбитими там росіян 800, техніки теж значно менше. І, ну, чи може там, вона, звичайно, не бореться за перегляди і лайки, скажімо так, вона просто використовує свою сторінку як для висловлення позиції, але я взяла, зробила скріншоти, ну, от, і теж та же ще написала, як ви кажете. Я розумію, що нам хочеться, щоб втрат було багато. Я сьогодні це говорила, ну, своїм колегам в поліції. Кажу, ви ж теж, я говорю, поширили. Ну, він каже, ну, мені ж так хотілося це поширити. Mm-hmm. Кажу, я розумію, але голова має бути холодна. І якраз вчора, коли починалась робота в цьому згаданому чаті, ну, він у нас існує давно, вже близько 2 років, для оперативної онбінної інформації з журналістами. Він, до речі, був дуже знадобився нам, коли був так званий луцький терорист. В липні, тоді теж я туди подавала швиденько інформацію, було більше, ніж 100 телеканалів, тільки одних в Луцьку того вечора, тої доби. І зараз також туди доєдналися. І, ну, мені здається, що ще от може завтра, післязавтра, і ми якось вже вийдемо на якесь таке нормальне спілкування, нормальну комунікацію, бо зараз ще інформація дуже різношерста. От буквально, але хочу подякувати разом з тим журналістам, що от реально в цих важких умовах вони почали перевіряти інформацію, бо не завжди раніше це було. Яскравий приклад – це вчора зранку МВС опублікував зведення таке невеличке, що Луцьк вибух на телевежі. Журналісти питають Івана Волонько, чи правда. Я заходжу в чергову частину, ну, реально те, як ми працюємо прямо в нових умовах. Я говорю, є інформація? Немає. Пошліть наряд. Послали, пофотографували, обійшли, все спокійно. Я вже буквально за 15 хвилин відписала, що все добре. В МВС написала, що хтось надав неправдиву інформацію. Ну, не можу вже ж там звинувачувати, що там теж в МВС. Можливо, якась інформація пішла не від того, не з того місця, хтось не ту клавішу нажав. І так вийшло. Але нам вдалося це швиденько спростувати, ще вона не встигла розійтися, бо вибух на телевежі, ви розумієте, це ви транслюєте з тої телевежі, в людей зв'язок з тої телевежі, в підгайцях і так далі. Сьогодні поширюють знову рух нібито колон військової техніки на кордоні з Білорусією, їдуть військові машини, якийсь ліс, дорога, невідомо де, невідомо що. Прикордонники чогось мовчать. Ну, я там зв'язалася з прес-службою прикордонників. Вони кажуть, ні, в нас ця інформація не підтверджена, що йдеться колона на кордоні з Білорусією, там, де якраз, ну, в нашій області. Але вже люди, які десь там на кордонах стоять, уже місцевим в ближніх селах переказують, що чують тут якесь скупчення, ну то зараз крізь таке скупчення. А ті ж іншим, і люди, які от в мене батьків, десь в межах 40 кілометрів від кордону з Білоруссю, уже люди між собою поширюють чутки, але я дала чітку вказівку спиратись тільки на прикордонники, збройні сили, сказала, які сайти читати, і от реально те, що кожен може зробити, навіть мої батьки, вони, скажімо так, спростовують інформацію, ті фейки, які поширюються, але з такими людьми треба попрацювати. Так, це здебільшого до старшого покоління, але є багато таких і серед молоді. Я просто уточню для наших глядачів, що насправді зараз дуже багато всіх наших офіційних структур, особливо Збройні Сили України, просять не розміщувати жодної інформації про переміщення військової техніки. І лише тільки в випадку, якщо ви точно знаєте, що вона не наша. Але навіть тоді ви не можете бути впевнені, що вона, ну, не наша. І для того ще створили зараз всеукраїнський чат-бот «Не наші», тому
тому краще запостіть це в чат-бот, ніж на своїй мережі, ну, на своїй сторінки в соцмережі або в вайбер-чати, тому що коли ви будете поширювати цю інформацію у соцмережах, у вайбер-чатах велика ймовірність, що вона швидше потрапить до ворога, а це великі втрати для нас. Ну, ще дозвольте, яскравий приклад, якраз теж вчора всі розповсюдили відео. Ну, журналісти, я не бачила, щоб сайти розповсюджували, це більше в соцмережі, як наїхав танк в Любомлі на автомобіль. І все, ну, а чого ви не думаєте, яка буде реакція ворогів? Ну, вони і так пишуть, теж створюють, до речі, скажу там потім пізніше, це вже кібербезпеки стосується більше. І так ображають, принижують українців, а тут ще й це. Танк наїхав на автомобіль. Ми так само оперативно з'ясували, власне, претензій немає, ну, хтось десь не доглянув, він колишній військовий, сказав, та мені той автомобіль, танк поїхав собі далі. Нащо розповсюджувати таке відео? Ну, в мене немає відповіді. Але, ну, нібито ніхто не розповсюджував, теж за це дуже дякуємо. Хотів би додати також, на жаль, не рідкість, як казали вже колеги, навіть люди при посадах, які, в принципі, відповідальні за інформацію, яку розповсюджують, і ти апріорі вважаєш їх авторитетним джерелом, або хоча б людиною, яка точно могла б нею володіти. Вчора також радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко опублікував відео, де затримали хлопця, який буцімто знімав переміщення військ українських. І Геращенко вже безапеляційно заявив, що СБУ його зловила, він дійсно зливав ворогу відео і так далі. Історія нам здалась трошки якась занадто... занадто яскрава, і ми уточнили в місцевого управління Служби безпеки України, виявилося, що цю особу дійсно затримали, перевірили, але такі факти не знайшли підтвердження. Тобто, ну, погоджуюсь з колегами, є інформація, якою хочеться поділитися, тому що емоційно ти відчуваєш якісь піднесення, тому що це наші війська, ми протидіємо ворогу, але, знову ж таки, тут треба зберігати холодний розум, завжди намагатися перевірити, подумати, навіть деколи взяти паузу, коли говорить чи офіційне джерело, чи особа, яка мала б володіти інформацією, яку поширює? Ну, насправді, я теж вчора зіткнулася з тим, що в нас, ну, вже на місцевому рівні, якраз люди, які є на посадах, от якраз у вайберах поширювали різні інформації. Ну, ми знаємо, це такі, як вірусні флешмоби, не включайте вайбери, не включайте WhatsApp і не включайте інші, не відкривайте відео. Тобто, і, ну, теж мені було прикро дізнатися, що людина, яка мала зараз допомагати дбати про цю гігієну інформаційну, ну, теж поширює її. Ще сьогодні в вайберських чатах, особливо де батьки школярів, поширюють теж різне там щось, не натискайте таку кнопку, бо прийдете, не натискайте те, бо прийдете. Ще поширюють якась програма Locatel, яка може заблокувати телефон. Знову ж таки, запитують журналісти, що в чатах таке поширюють. Прокоментуйте. Я запитую в начальника кіберполіції. Він каже, такого немає, щоб така програма заблоковувала телефон. Ну, але в наш військовий час рекомендуємо всім не відкривати таких різних підозрілих програм. От, щоб уникнути оцього всього. Є гарне українське прислів'я. Не знаючи броду, не лізь у воду. Тобто, якщо ти не знаєш, що тобі прислали, що це за додаток, що це за файл, ну, краще його не відкривати. І, до речі, теж вчора вдалося стримати таку новину, бо в нас теж військова частина, але ми домовились, не опублікували. Нібито Нацгвардія біля ОДА затримала чоловіка в балаклаві з сумкою. І все, ми затримали, там когось передали поліції. Але пройшло трохи часу, десь годинка-півтори, каже, чекай, не викидай, змі, не викидай, бо ми ж його перевірили. Ну, може, він нічого. Виявилось, що він нічого не зробив, просто собі щось ходив в балаклаві, якісь там на тому такому піднесенні. Ну, і добре, що не опублікували, бо знову би оці різні наші київські спікери, хоч вони зараз і колеги, але вони часом роблять дійсно більше шкоди, бо нам ще доводиться нібито тих київських начальників теж спростовувати тут на своєму рівні. Так що поки що це все налагоджується в нас, і я надіюсь, що все буде нормально в цьому плані. Зараз ще тільки з сиреною розберемося, з оповіщенням. Так, ну, це сьогодні був складний день в усіх мешканців області, тому що розпочали свою роботу сирени оповіщення. На жаль, ми не встигли їх перевірити до того, як ситуація ускладнилася. І сьогодні багатьох людей, ну, напевно, і дратувало, і лякало те, що відбувалося в
в просторі. Ну, зокрема, в Луцьку це було дуже складно ця ситуація переживати. Але про Володимир я можу сказати, тому що в мене там мама, там не було якогось попереднього теж тестування. Налякала дуже її поява сирени. Але я тішуся з того, що вона вже до того прочитала інформацію, як діяти, і сховалася в той прихисток, який ми домовилися перед тим. Отже, була сьогодні і роз'яснення від мера міста Луцька про те, що там з цією сиреною, але мені здається, багато людей і могли не бачити, не чути. Ольго, якась є у вас додаткова інформація, як це буде надалі працювати? Коли вмикається сирена, ми ховаємось чи ми сумніваємось? Дивіться, поліція не відповідає за оповіщення і за роботу цих сирен. Тому давайте я прокоментую. Ні, я прокоментую. Тому що я не могла залишити це просто так. Я просто свого керівника теж терзала. Кажу, нам треба щось робити, того, що сирени вмикає, потім ти добавиш, сирени вмикає і управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту ОДА, і військові, виявляється. І СБУ поширила інформацію щодо 13-ї, це навчальна після 13-ї, не навчальна, але виявилось, що багато було і навчальної після 13-ї, але те, що поширили, теж потім виявилось фейком, принаймні наші в Житомирі це спростовували. Тобто, теж мене дуже дивує і дратує, чого не можна було 8 років війни взагалі протестувати цю систему раніше, але вже зараз не будемо говорити про це. Зараз ми вже принаймні більш-менш розуміємо, хто ці сирени сповіщає. Нас питання сказати людям, коли, наприклад, завершується та тривога. Угу. От ми в поліції знаємо, коли приходить повітряна загроза, йдемо в укриття, коли вона завершується, ми виходимо, тому що ми отримуємо інформацію від військових. Як це проходить до людей, отут якраз цей механізм не налагоджений. Сьогодні поліція також може долучитись, у нас є службові автомобілі, наприклад, які можуть їздити по місту, також сповіщати. Але потрібно подумати, можливо, не в кожному районі потрібна та сирена. Може, не кожен район несе загрозу. Насправді, зараз є ще проблеми з покриттям. Судячи з того, що я сьогодні бачила в соцмережах, в коментарях людей, то в багатьох районах міста Луцька сирену просто не чути. От, власне, чого воно не працює? То треба ставити питання до відповідних органів, які мали б це раніше, бо і налагодити. А що в районах, я вже взагалі мовчу про які села, я не знаю, чи там є та сирена, як вона налагоджена. Хоча було чітко вказано, що це відповідальність органів місцевої влади, зараз це військові адміністрації на місцях. Це зараз в першу чергу, бо дійсно бігати з укриття назад із дітьми, із старенькими, а ще тут кидають клич волонтери, долучайтеся завтра збір, а тут ще тероборону треба, то що ж робити людям? Сидіти в укриттях, бо ці тривоги кожних ще півгодини, якщо по сьогоднішніх сиренах судити. Тобто або поділити місто на якісь квадрати, де є загроза, чи біля якихось критичних об'єктів, чи біля того аеропорту, де вчора були вибухи. Може, людям в районі Вишкова чи там Львівської, де я, наприклад, живу, може, нам нічого поки що не загрожує. Потрібно якось так, щоб налагодити цю нормальну життєдіяльність. І те, що ми найгірше, це те, що така відсутність у цього єдиного джерела інформування і сповіщення, коли початок тривоги, коли завершення, спричиняє до того, що багато людей собі ходять, їздять по місту, гуляють. І взагалі, якщо буде справді щось, ми надіємося, що вовки, не буде. Вовки. Зараз ситуація в області контрольована, все перевіряється, правоохоронців достатньо не працюють, але якщо буде щось насправді, то люди знову махнуть рукою і не сховаються тоді, коли це буде дійсно потрібно. Так, є я такий надію, ризик. Що до завтра, завтра максимум протягом дня це має налагодитись. Якщо можна, декілька слів. Журналісти теж цього дуже чекають, бо не знають, як писати про ту сирену. Значить, є два основних види цієї сирени і коли вона може звучати. Перша – це коли починається комендантська година. Нагадаю, на території Волинської області комендантська година триває з 22 години вечора до 7 ранку, коли не можна з'являтися на вулиці, коли до вас можуть підійти і за те, що ви на вулиці, можуть бути певні санкції. Тобто потрібно підтвердження. Так. Тобто потрібно максимально не виходити на вулицю в цей час. І саме перед запровадженням комендантської години може звучати військова сирена. Це 22 година. В інший час, коли звучить військова сирена, очевидно, що вона сповіщає про
авіаналіт чи про можливу якусь повітряну загрозу. Тому тут потрібно дуже уважно за цим стежити. Якщо ви чуєте сирену, потрібно знайти відповідне укриття для того, щоб убезпечити себе від такої загрози. Було сказано, що в багатьох районах міста Луцька цієї сирени не чути. Вже я дивлюся, люди самоорганізувалися, організували в Телеграмі чат, який називається «Сирена Луцьк». Туди можна додатися, і там, я так розумію, будуть сповіщати один одного люди для того, щоб хто цієї сирени не чує, теж знав, що є відповідна загроза. Я так само, наприклад, по своєму будинку дослідила, що одна частина будинку чує, інша – ні. Тому ми домовилися в будинковому чаті, що одні сповіщають інших. Я думаю, так само можуть зробити мешканці всіх будинків, в яких є така ситуація. Але в цьому контексті я хочу ще отаку інформацію повідомити. Ви, коли чуєте сирену, ви відразу шукаєте укриття. Ця, з минулої ночі стала дуже актуальна потреба для нас усіх. Минулої ночі в Луцькій громаді були відкриті навчальні заклади, школи, крім першої і четвертої в місті Луцьку, і були готові приймати людей для того, щоб вони там перебули чи ніч, чи весь тривожний час. Зараз, коли у нас вже працюють сирени, ми знаємо, коли спускаємо в укриття. І сьогодні я отримала інформацію від міської ради, що цієї ночі мають працювати вже всі укриття, тому що попередньої були деякі закриті, і люди нарікали, що не могли потрапити, коли цього потребували, тому що мали налаштувати службу з людей, які будуть за цими укриттями доглядати. Тому що залишити їх просто відкритими, на жаль, не можна, адже, крім того, що війна несе конкретно військову загрозу, вона ще й за собою тягне інші злочини, зокрема мародерство. Поки що ми в інформаційному просторі ніби не зустрічалися з таким, що по Україні таке стається. В Луцьку також не було такої інформації, але тим не менше остерігатися цього ми повинні. Сьогодні обіцяють, що всі укриття в Луцьку будуть відкриті, і ви у разі потреби зможете ними скористатися. Знову ж таки, хочу додати, говорили ми і про попереджувальні сирени, а сьогодні вже була інформація, що всі сирени, які лунають після 2-ї години дня, це вже не попереджувальні, вони лунали і після того. З деякими військовими спілкувавшися, отримав таку інформацію, що є різні тригери, на які спрацьовує ця система. Тобто те, що люди пішли в укриття, заховалися, нічого натомість не чули, в них це деколи викликає роздратування, бо так, молодшим людям, в яких там близький доступ до цього сховища, вони швиденько забігли-вибігли, а старшим людям, наприклад, чи кому далеко йти, в них це трошки дратує. Але, як мені військові так говорили в приватній розмові, не буває безпечної чи небезпечної сирени в такий час військовий, тобто при можливості відразу потрібно покинути все, що ти робиш в цей момент, якщо це сховище біля тебе недалеко, то відразу до нього переміститися, бо час, який ти згаєш на думання, аналізування того, чи може прилетіти, чи не може прилетіти, воно в той час може перетворитися вже, на жаль, летальну або критичну загрозу. Це насправді так. Я ще хочу в цьому контексті зазначити наступне. Зважаючи на те, що час складний, розпочинають у Луцьку роботу різні і волонтерські, і владою організовані місця збору допомоги. Тому що зараз, незважаючи на те, що наша армія в 2022-му набагато краще почувається, ніж в 2014-му, і ми це бачимо за ці 2 дні, ми можемо це спостерігати просто, як відстоюють нашу територію наші воїни. Тим не менше, потреби є, і в Луцьку уже завтра, 26 лютого, розпочинають роботу пункти збору товарів першої необхідності для тероборони. Так, ви можете бачити на екрані зараз номер телефону, за яким ви можете уточнити інформацію про те, що потрібно. Основний центр буде в театрі
Волинському обласному імені Тараса Шевченка в центрі міста, а також працюватимуть пункти по цілому місту з системи «Спорт для всіх» міської. Адреси ви можете знайти на сайті Луцької міської ради, на сторінці в Фейсбуці Луцької міської ради, а також, я думаю, поширювали цю інформацію і інформаційні агентства, тому що це важливо. Крім того, почав луцьку роботу штаб мобільного спротиву. Теж зараз з'явиться інформація на екрані. З ним зв'язатися можна за телефоном 066-486-98-70. Вони збирають теж речі на потребу наших військових. І інформація про те, що потрібно, з'являється на сторінці у Фейсбуці. Поширюють її теж дотичні громадські організації. І ви можете долучитися, якщо можете, і допомогти. Рухаємося далі. Можна я доповню? Так. Крім того, Національний банк України відкрив спеціальний це рахунок, дуже важливо, так. Угу. На який можна перерахувати кошти свої, можна подивитися, пошукати таку інформацію в інтернеті, який це рахунок, чи на сайті Національного банку, щоб точно не промахнутися. До того ж, сьогодні вийшла новина про те, що картка «Є-підтримка». Якщо ви вакциновані, вам прийшла туди 1000 гривень, ви її також можете перерахувати, можливо, у вас не 1000, а менше залишилося, можете також відправити на потреби армії. Зараз це теж передбачено, теж пошукайте інформацію в інтернеті, як це зробити, і підтримайте наші Збройні Сили, обов'язково. Ну, крім того, я можу порадити від себе, тому що перевірила і досить адекватно працює чат-бот, телеграм-чат-бот, готовий до всього. Там є дуже багато інформації, ну, навіть якщо ви досі не впоралися з тим, що відбувається, і не змогли зібрати ту ж тривожну валізку, не знаєте, куди йти, якщо ви готові захищати Україну. Якщо ви просто хвилюєтеся і вам потрібен чіткий набір інформації, ви можете там хоча б знайти те, від чого відштовхнутися, а далі вже шукати ту інформацію, яка ближче до вашої території. Зокрема, в Луцьку долучитися до батальйону територіальної оборони можна за номером телефону 066-300-31-16 або 099-640-97-82. Також ця інформація, звісно, є на сайті Луцької міської ради і у Фейсбуці Луцької міської ради. Також зараз є вже й телеграм-канал Луцької міської ради, тому долучайтеся, вся інформація поширюється, яка стосується саме нашої громади, тому що ми вже, як поговорили, загалом про ситуацію в країні, ми можемо дивитися на перевірених всеукраїнських каналах, на перевірених регіональних каналах, але є така, яка от наша місцева, і теж її потрібно десь отримувати. Я не знаю, що ще ми мали додати людям, розказати про те, як нам не поширювати оцю інформацію. Хотів би, власне, так, на цю тему. Є, давайте. Що добавити. Так, я думаю, не один я. Насправді, є гарно розписані всі ці пункти, які є ознаки фейкової інформації, але будьмо відверті, особливо в такий складний час, якось людей змусити перевіряти кожен раз інформацію, яку вони десь бачать в чаті, вкрай важко. Тому, якщо ви є безпосереднім учасником якоїсь спільноти, це ті самі вайбер-чати або групи ОСББ, дитячі садочки, школи і так далі, ви можете бути корисним, навіть не будучи журналістом. Маючи якісь навички перевірки інформації, банально ті, що озвучували ось колеги сьогодні в студії, ви можете допомогти тим, що просто тицнете, комусь покажете, що ні, насправді це не так, тому що це А, Б, С і так далі. Звертайте увагу на повідомлення і на їхній характер. Ті повідомлення, які в вас викликають якісь надзвичайні емоції, і ці емоції підсилюють, використовуючи певну лексику або, наприклад, велику кількість емоджі, знаків оклику і так далі,
Є привід засумніватися в тому, наскільки ця інформація правдива. Ну, або посилання на те, що це від знайомого, від дуже близького знайомого, власне, від родин. Так, від... зараз дуже пішла така, з поширенням телеграму, телеграм-каналів, дуже поширилися такі анонімні телеграм-канали з так званими інсайдами. Ця мода якось потрошки дійшла і до Волинської області. Людям подобається відчувати якусь причетність до таємниці. От там в мене друг працює в СБУ, він мені розказав, я тобі розказую. Людині підсвідомо вже хочеться цю інформацію так само по секрету поділитися з сім'єю, друзями і так далі. Майте на увазі, що ця інформація дуже часто, коли проходить вже перше, другі, треті, десяті руки, в результаті може спотворитися абсолютно. Тому рецепт, якби він не один і не універсальний, але намагайтеся думати, кому вигідна ця інформація, яку поширюють, намагайтеся її перевірити, тим більше маючи смартфони, маючи доступ до інтернету, це насправді не так вже й важко. І зберігайте тверезий розум, намагайтесь не піддаватися емоціям. Так, на словах це виглядає, звучить все дуже так просто і ясно, але прості такі принципи допоможуть вам зберегти інформаційну гігієну і не вестись на дезінформацію ворога. Адже ми, крім фізичної війни, так само перебуваємо вже не один рік в форматі неоголошеної війни інформаційної в тому числі. Навіть на реальних прикладах покажу, як можна тільки з телефоном, сидячи вдома, реально чомусь протидіяти. От сьогодні теж була тема і в нашому журналістському чаті, і воно звучало в нас теж у внутрішніх наших службових чатах є, що пересуваються різними регіонами люди на певних автомобілях і ставлять різні мітки. Я, до речі, про це якраз хотіла сказати. Так, таке є. На дорогах, на дахах, на стінах, чи інформувати людей. Кіберполіція створила також спеціальний чат, якщо людина бачить таку мітку, фотографувати, кидати в чат, прив'язувати до локації, і це все накладається на одну велику карту, ми бачимо, де ці мітки є. Як називається чат? Чат, я забула, як називається. Ми записали також в ЗМІ, він має бути, але знову ж таки, ворог не спить, створений ще один чат, просто додавлена ще одна буква «Р». Тобто мені наш кіберполіцейський також написав те, що обведено поширювати, але я зараз теж думаю, ми вже стільки про ті чат-боти говоримо людям, що люди також перегрузяться вже інформацією, але сьогодні декілька людей мені особисто писали і телефонували на 102, що ці мітки бачать. Ми також сьогодні з цим тільки стикнулися і не знаємо, от в мене теж закрадається страх, а може десь зараз і свої ж підуть їх малювати, може десь діти будуть бавитись. Ну тобто тут така тонка грань і... скинули теж мені небайдужі люди, якийсь студент написав, що в Росії створили люди, вони ж, тобто теж чат, який протидіє оцьому створеному чату проти міток. Вони закидають дуже багато фейкової інформації вже в той чат-бот. Я говорю, так, а як протидіяти? Він каже, ми маємо іти в їхній чат і там писати, блокувати, писати скарги. Якщо буде 300 тисяч скарг, то, їхній чат заблокується. Ну, тобто, розумієте? Війна. Навіть в такому плані. Чого це важливо? Тому що іде мітка, людина бачить, дзвонить на 102, наряд мусить вже їхати перевіряти. Відповідно, він відволікається, можливо, від якоїсь більш важливої роботи. Так само скидали мені інформацію з якогось із сіл біля Луцька. Люди побачили автомобіль, сфотографували, що з неї вийшла людина, зробила ту мітку, поїхала. Люди не знали ще про той чат, вони, ну, не всі знають, що можна дзвонити на 102, вони пишуть в Фейсбуці, в своїх закритих групах. От дійсно, в нас от таке місцеве, маленькі ці кубки, якось воно дуже поширене, може й добре, але де і ні, тому що нам добре, що журналістка зробила скріншот, скинула мені, я перекинула своїм поліцейським, машину там, не знаю, станом на зараз вже чи зупинили, чи ні, але можливо там є та людина, яка може вести цю диверсійну підривну діяльність, адже ці мітки, вони є наводками в нічну пору доби для безпілотних літальних апаратів. А вони за вчорашню добу було близько 20 повідомлень на 102, що літають безпілотні апарати. Їхнє походження не встановлене. Тобто не знаємо, це не поліцейські, не працівники СБУ. І є так само в нас звернення, можливо, хтось буде бачити, безпілотний апарат не так легко запустити. Це може бути десь в полі стояти якийсь мікроавтобус, якісь підозрілі люди так само бути. Вони можуть запускатися і цієї ночі. Ну, по можливості, в принципі, ходять громадські формування з поліцією, ми будемо на це звертати увагу. Але якщо десь люди матимуть можливість, у нас така інформація про Луцькі околиці. Хотів би додати. Не треба там виїжджати спеціально в поле.
ніколи, але так. Це така, знаєте, агентурна діяльність. Інформувати поліцію, 102. Але, ну, оце якраз про цю кібердіяльність. Я ще хотів би на півсекунди зупинитися за ці мітки. Також чую від правоохоронців, що сьогодні зранку також використовують ці мітки для позначень місць десантування ворога. Тобто, треба їх виявляти, протидіяти, повідомляти. Наші люди чудові. Засипати за... Так, так, так. Власне, ось, додам. Ці мітки, якщо ви їх виявили, їх мало того, що потрібно про них повідомити, по можливості, якщо є з боку земля або якийсь предмет, яким можна накрити їх повністю, щоб вони не проглядались, не просвітлялися, це було б взагалі чудово. Але наші люди активні і прекрасні, але завжди трапляються ситуації, коли... намагання допомогти благими намірами перетворюється вже в такі перегини трошки. Стосовно цих самих міток, бачу вже безліч повідомлень в соцмережах, і це вже оці останні години буквально. Вже повідомлення такі, що вже в мене сусід чомусь вийшов на дах і ходить. А ця людина ходить, перевіряє, чи немає міток, чи ця людина малює ці мітки. А це може я піду за ним перевірю, чи не подумають, що я їх малюю. Поширюють фотографії, наприклад, з міста Рівне, де на даху сфотографували такий великий, велику червону мітку. Мер Рівного публікував це фото. Поширюють вже в нас, лучани, кажуть, що це Київський Майдан. Увага, дивіться, летіть з коптерів, перевіряйте. Тому такий заклик до людей, будьте уважні, перевіряйте. Теж деколи грає, ну, на користь, звичайно, але потрібно завжди мати здорову міру в цьому всьому. Ну, я теж вже зустрічалася з тим, що зробили фото автомобіля, почали поширювати, що ці їздять, ставлять маячки, а їм в тому ж чаті відписують, то ми ж ваші сусіди, ми тут живемо, що ж ви робите? Може, ну, може в кожного з нас була така спокуса якогось сусіда, який паркується на тому місці, залишити його номер? Я скажу, що для нас ця інформація вся дуже важлива, тому що якщо приходять, якщо є дзвінок на 102 і є локація, адреса, номерний знак автомобіля, прикмети осіб, це все завжди перевіряється. Так, дуже важко, бо фактично ми в умовах воєнного стану, всі зі зброєю, ще 14 лютого в посиленому режимі, крім того, що охороняємо правопорядок, чергуємо на контрольно-пропускних пунктах, мусимо реагувати на всі повідомлення, які надходять на 102. Я проаналізувала повідомлення за минулу добу, їх надійшло більше, ніж 1300, це взагалі в основному приходить 300-400 за добу. Я говорю, які повідомлення, важливі, неважливі, ну, оператори кажуть, що є люди, які телефонують реально десятки разів і дуже сильно висять на лінії, заважають, можливо, щоб інші люди не можуть повідомити якусь більш важливу інформацію. Ми то закликаємо телефонувати на 102, але часом це вже теж люди наші перегинають палку. І щоб розвантажити, от, власне, можна тверезо, об'єктивно якось це все дивитись на це, щоб розуміти, що і поліція також працює, не сидить, не спить, а на кожне повідомлення треба виїхати, кожен об'єкт треба перевірити, а можливо, які зараз більш вже тут важливіші задачі. Але все це не залишається поза увагою. Це 100%. Ну, я розумію, що я прокоментую просто про те, що дуже довго говорять, тому що я бачила цю інформацію десь чи від вас. Ну, можливо. Ну, мені здається, що це теж проявляється страх людей, тому що їм хочеться, можливо, поговорити з кимось. Ну, у нас є окремі люди, які загострюються їхні проблеми. Я розумію, тому, друзі, звертаємося до вас. Лише чіткі повідомлення з конкретними фактами і не більше. Тому що зараз надзвичайно важливо, щоб всі наші екстрені сили могли працювати в тому режимі, який, ну, вони і так працюють в посиленому режимі, але він буде максимально ефективний, якщо ми не будемо їм заважати. Тому лише чітка інформація. Говорили про ці мітки і про чат-бот в Телеграмі. Чат-бот в Телеграмі називається «Народний месник». Угу. Ольга казала, що вже створений клон. Справді, і він вже не один, як мінімум їх тут вже два. Потрібно уважно дивитися його назву. Англійською він називається як «Ukraine Avenger Bot». Так. Тобто «Avenger» – там тільки одна буква «R». Бо є ще інший з двома буквами «Р» і є ще інший з буквами «РС». Тому будьте уважні, щоб інформація доходила саме до наших сил.
Я дякую. І ну, якщо ви відчуваєте, що ви недостатньо добре користуєтеся смартфоном чи інтернетом, знайдіть людину, яка вам допоможе, і разом перевірте цю інформацію, це буде корисно для вас обох. Тобто, ну, тому що інформація зараз доступна. Насправді, поки у нас працюють всі мережі, поки ми маємо цей вільний зв'язок, ми можемо цим скористатися з користю для нас. Я хочу зараз повідомити, тому що попросили дуже важливу інформацію. Відкрився піший перехід на пункті пропуску у Стилух. Ця інформація дуже важлива для мам з дітьми, які бережуть себе і хочуть рятувати своїх дітей, і хочуть перетнути кордон з Польщею. Тому з сьогоднішнього дня це можна зробити. Адже до того пункт перетину у Стилух працював лише для автомобілів. Зараз можна перейти його пішки. Також такі переговори ведуться і стосовно пункту перетину Ягодин. Поки що інформації про те, що вони ну, що такої домовленості досягнуто, немає. Але я думаю, в найближчих випусках новин на 12-му каналі вона з'явиться, якщо підтвердиться. Отже, рухаємося далі. Які, я хотіла б запитати, Олю, у вас. У нас вчора, станом на кінець дня, була така підбірка топ-фейків, які з'явилися в мережі, і люди їх активно поширювали. Чи є сьогодні такі, не знаю, такі особливі новини, які найбільше в всіх чатах і в всіх соцмережах поширюються? Чи вже сьогодні люди трошечки холодніше до цього ставляться? Сьогодні я такого не зустрічала, оце mm-hmm. тільки про той рух колон військової техніки, нібито на кордоні з Білоруссю. Нам теж приходило таке відео, і ця техніка розверталась, їхала назад в якесь місто з Білоруссю. Ну, тобто на український кордон ніхто не переходив, mm-hmm. і прикордонники це не підтверджували, тобто такого не було. Сьогодні більше було просто, які інформації довіряти, які не довіряти, оце про ці мітки, про цей чат-бот, що заплутував, ну і ці чати в вайберах батьківські. Mm-hmm. Вказали, да, що на когось авторитетно ніби покладаються, от реально перепощують. Повідомили з поліції, і там це ціле повідомлення. Я відписую, що ми такого не повідомляли. Ну, реально, навіть оце. І, тобто, такого немає. Ще, що хотілося б наголосити, те, що мене стривожило, таке нічне повідомлення від одної журналістки десь серед ночі. Вона написала, що її в двері постукали, сказали, здесь опасно, і нібито пішли. Я говорю, треба було повідомляти поліцію за номером 102. Ну, теж, не знаєш, чи вірити, чи не вірити. Потім дивишся на профіль тої людини і вже не знаєш, чи то та людина тобі написала, справжня журналістка чи не справжня. Тобто тут вже навіть щось таке особисте спрацьовує. Але реально, я змогла ніби включити цей таке церацію, скажімо так, і навчитись для себе фільтрувати. Ще от те, що ви кажете, кордон відкрили піше, це добре. Спілкувалася якраз ввечері, випадково набрала прес-секретар Волинської митниці, каже, дуже величезний ажіотаж, дуже багато виїжджає і чоловіків з сім'ями, а вони ж не пускають. Від 18 і далі призовний вік, чоловіки божаться, що вернуться, будуть захищати. Ну, не знаю, мені здається, що хто може, хай залишається. І тут говорили ви про те, що розгортаються штаби допомоги. Це дійсно і ми відчули. Я теж би хотіла би це сказати, що дуже приємно, що люди, які бачать дуже багато поліції на вулицях, пропонують свою допомогу, пропонують теж скидати гроші, закупляти бронежилети, допомогти продуктами харчування і навіть пошити устілки в взуття. Ну, це просто прекрасно. Одна з наших фірм місцевих. Я не знаю, чи вони нам знадобляться, але беремо все. Але краще, якщо люди мають таку допомогу, то або бажання допомогти, то, звичайно, нехай краще в територіальну оборону приєднуються. Там зараз ці потреби значно більші. Угу. Ми фактично всім забезпечені. Зброєю забезпечені, обмундируванням забезпечені. В разі потреби будемо давати також гідну відсіч. Я надіюсь, що з цим і справимось. Хотів би невеличку ремарку зробити стосовно зборів коштів. Насправді, українці по всій країні колосальну суму зібрали на одній з донейт-платформи Patreon для фонду «Повернись живим». Здається, що місячний платіж на 200 тисяч доларів. 250 тисяч доларів. Так. На жаль, платформа тимчасово забанила цю ініціативу. Там зараз якісь відбуваються
рухи, Хірошима? Так, тобто в тому питанні їх вивезти зараз не можна, плюс сама платформа бере свою комісію, ну менше з тим. Про збори коштів хочу закликати волинян бути особливо уважним, коли оголошують збір коштів. Ми стикнулися з першими вибухами на військовому аеродромі і в одній зі спільнот Фейсбука почали поширювати з фейкових акаунтів сторі і інформацію про те, що хлопці там голі босі, вони без форми, вони без їжі, жінки їх повідпускали, давайте їм скидатися. Але що насправді дуже здивувало, це був критично важкий час. Це була приблизно там 9-10 година ранку. Люди, багато хто ще просто був в стані паніки, але безліч було коментарів. Безліч це, ну там, з 10 всього коментарів, десь 7, як мінімум, були такі, типу, про що ви пишете, що це за кидалово. І люди вже вчаться брати під сумнів інформацію, яку вони поширюють, яку вони сприймають неперевірену. І справді так, ми самі подивилися, виявилося, що це якісь шахраї. Коротко, як можна перевірити? Просто буквально відкрийте браузер і напишіть назву організації або прізвище, ім'я цього волонтера, чи номер картки просто забийте. Якщо вже десь зустрічалися, вони кудись збирали ці гроші, організація має ім'я чи звітує, ви можете переконатися в тому, що ці кошти підуть за призначенням, адже вони зараз вкрай необхідні. Ну і знову ж таки, інформацію про рахунки брати лише з офіційних надійних джерел, і тоді ви не помилитеся, і ваші кошти підуть насправді на користь усім нам. Я так само собі розумію, що оця потреба допомагати, вона ж і виникає тим, що для багатьох зараз нас, ну, ще там в середу у нас були плани на місяць, на скількись там в четвер вранці, це все обірвалося, і багато хто, ну, я думаю, що досить щасливо почуває, ну, як, наскільки щасливо можна почуватися в цих умовах, ті люди, які можуть продовжити свою роботу, тобто вони працюють і таким чином якось відволікаються. Багато хто, я розумію, що не може виконувати своїх прямих таких обов'язків. І оце відчуття бажання бути потрібним, я думаю, зараз провокує те, що хочеться і долучатися до різних волонтерських рухів. Але ще одна корисна річ, яку можна зробити, можна також отримати нові навички, якщо ви не мали їх раніше, і теж вони можуть знадобитися нам усім. Зокрема, я про курси медичної допомоги, тренінги такі. Зараз відбуваються в Луцьку не одні. Я сьогодні згадаю лише про, ну, вчора, зокрема, сама відвідала у медичному центрі реабілітації учасників АТО в Луцьку на проспекті Волі 66А. В вівторок, середу і четвер о 16 годині відбувається тренінг із надання першої невідкладної допомоги і також консультація з лікарем-психологом та практикуючими психологами, як опанувати тривогу. Або ви можете задати ті питання, які вас цікавлять. Ну, зокрема, ми вчора поговорили про різне, не лише про свою тривогу, а й про тривогу інших людей і як з нею впоратися. Тому елементарні базові навички, як надати першу необхідну допомогу до приїзду медиків або до того, як постраждалий потрапить до медиків, можна отримати. Крім того, завтра вже розпочинаються також курси в приміщенні комунального закладу «Спорт для всіх», який знаходиться на вулиці Будівельників, 11, це біля стадіону Волинського національного університету. З 13-ї години там теж будуть проходити навчання з домедичної та психологічної підготовки. Якщо вас цікавить, номер телефону для довідок 097-177-79-88. У будь-якому випадку, якщо ви не використаєте ці знання для того, щоб врятувати когось, ви можете врятувати себе і не обов'язково під час війни. Ну, але зараз ми готуємося саме до цього. Я ще одну інформацію, дозвольте, я вже виговорю те, що запланувала сьогодні озвучити. Багато зараз задають запитань, де отримати інформацію для тих, хто втікає з території, які ближче до активних воєнних дій. І у нас на Волині працює гаряча лінія для інформування про доступне місце поселення для внутрішніх переселенців. Це номер 0332.
77-82-11. Це гаряча лінія, яка працює у нас в області, і там надають усю інформацію про те, як діяти, якщо ви опинилися в такій ситуації. Волинь готова прийняти усіх співвітчизників. Тим не менше, ще почав працювати сайт «Прихисток», в якому можна не лише отримати інформацію, куди поїхати, але й надати інформацію про те, що ви готові прийняти людей, які потребують цього. І там дуже проста форма, ви можете її заповнити і або допомогти комусь, або врятувати себе. Ми маємо декілька хвилин на завершення, тому я вас... Ще одне маю запитання. Не знаю, зокрема, в мене так сталося, за останні 2 дні почали додаватися багато якихось нових людей в друзі у Фейсбуці. Наскільки це небезпечно чи безпечно, чи є у вас вже якась така інформація, чи це, може, наслідки тривожного стану, і я собі трошки драматизую? Я стикнувся з такою ситуацією, якщо дозволити, почну перший коротко. В соцмережах так, це окрема тема, я думаю, колеги розкажуть теж, як відрізнити людину, яка є дійсно користувачем від фейкового аккаунту. На наш телеграм редакційний «Волинських новин» написав хлопець за день до цього удару на Луцькому аеродромі. Представився військовослужбовцем, який зараз несе службу, патрулює на посиленні кордону з Волині з Білоруссю, і заявляв про те, що командири паєтикою займаються, що нас тут, ми хочемо звідси взагалі втікти, воювати ми не хочемо. І дуже таки використовував наративи, які прям не співвідносили з реальною картиною, яка відбувалася тоді. Спілкувався якою мовою? Українською. Вони і то, Андрію... Google перекладач? Я знаю, що ти хотів про це запитати. Ні. Насправді, із очіп'ятками, із механічними якимись ніби помилками, видало його насправді те, що занадто він себе вояку хотів... хотів себе і так інтерпретувати, аватарка вже з такими непонятними американськими військами, нікнейм і так далі, але як формується, загалом, що він хотів, він просив висвітлити таку от історію, щоб ми написали про це матеріал, новину, про те, що командири займаються паєтикою і самі стріляють в повітря, щоб спровокувати білорусів. Я почав йому відповідати, що ніби я на це повівся, це дуже цікава історія, розкажіть детальніше. І просто чисто для себе, щоб дізнатися, от як вони себе поводять, як ведуть. Так ось, дуже легко відрізнити, коли ти в медійній сфері, я думаю, колеги, якби побачили ці повідомлення, відразу сказали б, що це щось нечисте, але як формується фейк будь-який, які хочуть вам впарити, є три частини, дві частини брехні, одна частина правди, і то такої правди, яка і не загально відома, але якась, яка... Ні про що. Так, але ти міг про це знати. Яку ти ніби не будеш перевіряти, так, думаєш. Так, так. Ти, наприклад, скажеш, знаєш, там в Андрія чорний автомобіль, знаєш, Андрія Лучика, а він в кінотеатр вчора ходив, а казав, що вдома хворіє і так далі. Я знаю, що в Андрія умовно чорний автомобіль, я не знаю, чи чорний, до речі, але в ніякий театр він не ходив, сказав, що якийсь один загальновідомий факт, починають доплітати вже брехню, яку хочуть. Так і було і в цьому випадку, назвав пункт перебування, назвав приблизні числа, але ця картина зовсім не співносить, ми поспілкувалися з військовими, поспілкувалися з місцевими, і я вже сьогодні йому написав, кажу, окей, мені Фолуз було цікаво з тобою 3 дні поговорити. Кажу, якщо ти робиш це за гроші, то сподіваюся, тебе штрафонуть. Якщо ідейно, то ти просто хворий. І написав мені, просто написав ок, і все. Імейл його скинеш мені потім. Вже хотів, вже була маленька ідея. На жаль, крім нікнейму нічого немає. Тому тоді трошки... нікнейм так само. Гаразд. Перевіримо. То як визначити справжніх, несправжніх? Ми загалом це розуміємо, але я думаю, зайвий раз озвучити це не... Той, хто працює в інформаційному середовищі, там півпогляда достатньо, щоб зрозуміти справжнє. Для тих, хто не працює. Бо насправді для мене... У мене є золоте правило. У мене є золоте правило. Наприклад, на Фейсбуці я не додаю тих друзів, яких я не знаю. Якщо це якась людина, хай вони вибачають. Можливо, це і справді людина, яка хоче там до мене долучитися, але я просто долучаю лише тих людей, яких я знаю особисто.
Це перше. Друге, подивитися на сам профіль. Чи він створений щойно, чи він створений давно. Чи є там якісь фотографії, чи там тільки одна фотографія, а може там на фотографії взагалі не людина, а якийсь там сонечко. Зрозуміло, якщо там немає обличчя, немає якоїсь конкретної людини, яку можна ідентифікувати, то це більша вірогідність того, що цей акаунт не є справжнім. Якщо там, чи є якась історія цього акаунту, чи є там якісь повідомлення, чи можливо там просто якісь перепости ні про що, чи є там інформація від першої особи. Якщо в це глибше зазирнути, то можна зрозуміти, справжній це акаунт чи не зовсім. Дякую. Олю, є у вас ще щось, що ви хотіли б сьогодні повідомити нашим? Про друзів у Фейсбуці. В мене щось в останні дні і місяці я більше видаляю, чесно кажучи, бо я підчищаю стрічку, вона, щоб не була ідеальна, патріотична, всі залишаються, всі готові допомагати. Навіть і деяких чоловіків-політологів відомих, київських депутатів повидаляла, того, що вони, коли йшла підготовка до цього наступу, то вони всі такі були патріоти, готували борщ, я готовий, зберігаю спокій. А де ж кажуть, пишу в дописі твої зараз фотографії зі зброєю. І щось взагалі заходжу на сторінку, вже 3-4 дні затища. Ну, напевно, вже теж за кордоном давно. Ну, і сказати, що все ж таки, незважаючи на той негатив і ту складну серйозну ситуацію, мені здається, що навіть за ці 2 дні ми стали набагато мудрішими, професійнішими. Якось відчувається дуже оця підтримка, те, що завжди здавалося, що це якось так банально, українська нація єдина згуртована. Зараз це реально дуже добре видно в справах, видно, хто є хто. От. Ну, а колегам-журналістам хотілося б теж попросити також і в період війни, я кажу таку дивну фразу, в період війни іде життя, то більше можливо робити таких і позитивних матеріалів, як люди гуртуються, як допомагають одне одному, робити фоторепортажі, як допомагають стареньким, як займатися з дітьми. Взагалі ця тема відсутня зараз. Угу. Я теж шукаю сама, у мене 2 малих дітей, що з ними говорити про війну, як робити інтерв'ю з психологами і так далі, і тому подібне. Ми закінчуємо. До побачення. До побачення. Друзі, будь ласка, зараз знайдіть найбезпечніше місце. Якщо ви вже в бомбосховищі, добре, залишайтеся там. Сподіваюся, що вам там тепло.